Вітаю на телеканалі «Миколаїв». Як завжди о цій порі – телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. І до новин. Російсько-окупаційні війська продовжують в односторонньому порядку порушувати будь-які домовленості. Загалом зафіксовано 59 обстрілів. Одного нашого військового поранено. Російсько-окупаційні війська продовжують в односторонньому порядку порушувати будь-які домовленості. На Маріупольському напрямку 120 та 82 мм мінометів вони обстрілили Широкине та Водяне. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї Гнутове, Талаківку, Водяне, Павлопіль. По Трамчуку та Широкиному вогонь вели БМП противника. На Донецькому напрямку 120 та 82 мм мінометів обстріляли Авдіївку, Луганське та Опитне, а з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї Луганське, Зайцеве та Кам'янку. По Кам'янці вогонь вів снайпер, а по Авдіївці – танк. На Луганському напрямку з 82 мм мінометів обстріляли Катеринівку та Новоолександрівку. З гранатометів – Станицю Луганську. Загалом зафіксовано 59 обстрілів, одного нашого військового поранено. 59-й військовий мобільний госпіталь організував надання медичного обстеження та лікування цивільного населення Луганщини. Подробиці в сюжеті далі. За майже три місяці такої роботи діагностовано та проліковано понад 500 пацієнтів. Ми також і не тільки там амбулаторну допомогу, амбулаторну поліклінічну, ну, маємо дозвіл оперувати, надавати оперативну допомогу. Спочатку на такі послуги військового мобільного госпіталю місцеве населення відреагувало з насторогою, але згодом, як зазначає виконуючий обов'язки командира підрозділу, почали довіряти спеціалістам. Проте пріоритетною залишається задача надання допомоги військовослужбовцям. Надаємо кваліфіковану медичну допомогу з елементами спеціалізованої, стабілізуємо поранених, уражених і відправляємо подальший етап медичної евакуації на Харків. При необхідності на місто Дніпропетровськ. На даний момент відділення, в якому лікування проходять захисники, заповнене на 50%. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Лікарні Миколаївщини залишились без своїх керівників. Голова облдержадміністрації підписав низку розпоряджень, якими звільнив їх з посад. Причина звільнення – 20 лютого завершились терміни виконання ними повноважень. Нагадаємо, що триває повторний конкурс на заміщення посад головних лікарів провідних обласних лікарень. Вже відбулись презентації програм кандидатів, причому деякі сьогоднішні керівники лікарень також подали свої кандидатури. Поки що до завершення конкурсу голова облдержадміністрації Олексій Савченко призначив тимчасових керівників лікарень. До цього списку увійшли обласна психіатрична, офтальмологічна та клінічна лікарні. Наркоманія – біда 21-го сторіччя. Актори Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру роблять свій внесок у боротьбу із цією хворобою. До проєкту під робочою назвою «В майбутнє без наркотиків» долучились представники Центру соціальних служб, реабілітаційні центри, психологи та звичайні школярі. Головне завдання ініціативної групи – не перетворити задум на понуру форму лекцій. Для самого ж театру це новий шлях, тому вони потребують допомоги, адже показ вистави – це тільки початок роботи. Одной из важных задач является все-таки организация некоего молодежного движения и в средствах массовой информации, и без них, которые будут заниматься продвижением этой идеи, а идея основная – это наркотики, это не модно. На чергову зустріч запросили школярів, позиція та небайдужість яких вразила присутніх. Если мы создадим какую-то определенную организацию. Туда мы подключим различные хореографические коллективы. Будем устраивать флешмобы. То я думаю, это даст какой-то результат. Потому что, как я уже говорил, у современной молодежи проблема – это просто нечем заняться. И именно когда нечем заняться, человек начинает курить, пить, употреблять наркотики, и все это, соответственно, приводит к очень плохим последствиям. Під час зустрічі в форматі круглого столу обговорили організаційні питання та розділили обов'язки. Ті, хто долучився до проєкту, вірять в його позитивний результат та готові над цим працювати. Если мы проводим творческое мероприятие, и вот в данном случае привлекаем в форме, да, театр, если мы говорим о театре, то, возможно, это ну, сработает не только как профилактическое мероприятие, а кого-то из детей мы сможем и заинтересовать не пойти на улицу, а пойти в театр, в какую-то художественную школу, в какую-то деятельность. Меня потрясло это. Люди, которые
ну вот после 12, после 15 лет употребления наркотиков, они вышли из этого состояния и не хотят рассказать людям, что можно выйти. За світовою статистикою від наркоманії йдуть та лікуються лише 2-4%. Але це стимул для координаційної ради проєкту та акторів театру. Прем'єра вистави «Сім'я Вурдалака» відбудеться вже 1 березня. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Бути чи не бути студентському обміну між Україною та Литвою? Саме це обговорювали на зустрічі начальника відділу у справах молоді міста Вільнюс зі студентами вищих навчальних закладів Миколаєва. Оскільки левова частина молоді – це студенти, зустріч з ними була неминуча і не могли не порушити питання можливості студентського обміну між Миколаєвом та Вільнюсом. Цей захід спрямований на те, щоб встановити зв'язки між містом Вільнюсом і нашим університетом. Це одна із наших цілей сьогоднішньої зустрічі. Наголосили, що хоч наші країни близькі за менталітетом, проте система вищої освіти має деякі відмінності. Вище образування, на самом деле, достаточно большое. У вас 200 університетів, у нас всього 20 університетів. У вас є національні університети і, я так розумію, ненаціональні. В Литві нет розділення. У нас є ілі університети, ілі колеги. Конечно, немножко система финансирования в Литве отличается от финансирования студенческих представительств на Украине, насколько я смог за эти дни углубиться в эту проблематику. Обговоривши поняття молодіжної політики у наших країнах, суттєвої різниці не виявили. А от студентське самоврядування у Вільнюсі відрізняється від миколаївського. Отличается то, что в законодательном уровне, если в Вильнюсе, в принципе, это самостоятельные юридические лица, которые могут вести определенную самостоятельную политику, то, к сожалению, у нас правовой статус органов самоуправления четко не определен, то есть фактически обозначено, что они есть, но полномочий, то есть как таковых не самостоятельных, у них, ну и распорядительства, и всех тех вытекающих у юрлица у них нет. Хоча наші країни мають багато різного, проте всі учасники зустрічі погодились, що академічна мобільність між нашими містами матиме тільки позитивні наслідки для обох сторін. Зокрема, це можливість вивчити іншу мову і розширити свій світогляд. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Допомогти ближньому, а тим більше дитині. 9-місячна Василіса Піскун хворіє на рак крові та потребує дороговартісного лікування. Подробиці в сюжеті. Батьки Василіси помітили в неї високу температуру. Спочатку вважали, що це звичайна застуда, але симптоми не зникали. Як розповіла тітка дівчинки, звернулась до лікаря. Один єдиний аналіз крові розставив всі крапки над «і». 10 февраля они попали в онкогематологию в областную нашу Николаевскую больницу. Им поставили диагноз предварительный гемобластоз. Вот. Анализы были отправлены в клинику «Ахмадет». Там в понедельник 13-го пришло подтверждение. Поставили уже более точный острый миелоидный лейкоз. Какая-то нетипичная форма М7. Страшний діагноз не змусив батьків скласти руки. Боротися вирішили всією родиною. Зараз Василіса перебуває в клініці «Охмаддит». Там маленька проходить курс хіміотерапії. Будуть показання як трансплантації костного мозку. Вот. І дуже, звісно, ми нуждаємося в допомозі. Никогда не думала, что когда-то придется, конечно, обращаться, потому что очень часто мы видим всякие бигборды с просьбами о помощи, и никто никогда не мог предположить, что такое может случиться в нашей семье. Знайшли клініку. Перевагу віддали державній лікарні в Ізраїлі. Проте лікування такої хвороби та ще й у такої маленької дитини коштує дуже дорого. Запросили майже 300 тисяч доларів. Батьки шукають шляхи здешевлення, адже сім'я Василіси – це звичайна миколаївська родина, і великих статків вона не має. Тому й вирішили звернутися до добрих, небайдужих людей. Может быть, разные мысли у людей в голове, знаете, там могут думать, что ребенок очень маленький, что таких можно, ну, не стоит и спасать, но это маленький человечек, она машет нам привет, пока, она обнимает свою маму. На сьогодні ситуація дуже складна, тож кожна допомога не буде зайвою. Номер карти Приватбанку 41 49 49 78 64 42 68 14. Піскун Світлана Миколаївна. Підтримайте родину і допоможіть Василісі вилікуватись і зробити перші кроки. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
«Ми є» – під такою назвою відкрилась унікальна фотовиставка особливих дітей. 30 світлин вперше розмістили на стінах однієї з миколаївських кав'ярень. Таким чином благодійники закликають відвідувачів не бути байдужими до хвороб малечі. Благодійний фонд «Соняшник» допомагає збирати кошти на потреби хворих дітей більше 5 років. Волонтери організовують різноманітні заходи та акції. У такому форматі фотовиставки світлин маленьких пацієнтів працюють вперше. Ці діти живуть серед нас. И что они такие же члены общества, как и мы с вами, что не надо бояться, что надо их принять. Посмотрите на фотографии, какие это красивые, с умными глазками. Это такие же дети. Безкоштовну фотосесію зробила відомий миколаївський фотограф Ксенія Лісна. Моделями виступили 10 особливих дітей. У кожного своя історія боротьби з недугою. Ми дуже раді допомогти цим маленьким дітям, у яких проблемки, і вони з ними прекрасно справляються. Ми хочемо допомогти, підтримати як морально, так і фінансово всім, чим можемо, ми поможемо. Я думаю, що кожен посетитель має знати об цих дітях, который очень сильный духом и справляется со своими проблемками. Працюватиме унікальна фотовиставка до 11 березня. Протягом цього часу усі відвідувачі зможуть побачити світлини маленьких миколаївців, які борються за життя. Ми приглашаємо, звісно, підтримати це движення, по возможності предоставлять нам такі площадки, де б ми могли говорити об цій проблемі у наших дітях. Опять-таки, а уже формат, мы подстроимся под любое заведение и под любую концепцию любого заведения. Організатори фотовиставки сподіваються, що до благодійної акції долучаться більше підприємців. Відтак, більше миколаївців зможуть дізнатися про потреби особливих дітей. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину в нас всі новини. Ми побачимось з вами о 19:00 на телеканалі «Миколаїв». Залишайтесь з нами та бережіть себе.